Продовження надання допомоги ВПО наразі одне з актуальних питань для всіх мешканців областей, в яких тривають бойові дії. З 26 січня урядом внесені зміни до порядку надання допомоги переселенцям. Надання допомоги на проживання внутрішнім переміщеним особам, які отримували допомогу до 1 лютого поточного року, автоматично продовжено до 1 березня цього року. Крім того, з 1 березня 2024 року виплату допомоги буде продовжено більшості внутрішньопереміщених осіб, які належать до більш вразливих категорій громадян. З 1 березня виплату допомоги автоматично без звернення буде подовжено на 6 місяців для ВПО, які не мають можливості працювати, а саме для осіб, які втратили працездатність, зокрема ті, що досягли пенсійного віку, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9 444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімуми. Також буде продовжено для осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до 18 років, дітям хворим на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, тобто це інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нірок 3-4 ступеня, яка отримала, також дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, якій не встановлено інвалідність, що підтверджується документально. Крім того, автоматично продовжать виплати для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та осіб з їх числа віком до 23 років, що перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Значна кількість переселенців зможуть отримати допомогу ще на 6 місяців лише після надання відповідної заяви. Основною умовою продовження виплат є розмір доходу не більше ніж 9 444 гривні. Подання заяви на продовження виплати допомоги з 1 березня 2024 року родини внутрішньопереміщених осіб можливо здійснити, починаючи з 1 лютого поточного року та до кінця березня місяця. Через велику кількість звернень на продовження виплат розглядається можливість подовження терміну подачі заяв до 30 квітня. Але це не є приводом відкладати питання на потім. Необхідно у найкоротший термін звернутися до відповідних установ для подання заяви та отримання допомоги.